наші європейські друзі переконались, що сильна, стабільна Європа неможлива без сильної і стабільної України. Ми налаштовані швидко подолати шлях до повноправного членства в європейській спільноті. Сьогоднішній захід – це політичний акт підтримки України в прагненні бути європейською державою. Київ – це столиця України, і не будемо забувати, що серце Європи знаходиться тут, в нашій країні. Переможе Україна, переможе Європа. Слава Україні! Слава Україні! And I thank you very much for opening this House of Europe in Kiev. Дуже дякую, пане Кличко, за запрошення. Дякую за те, що відкриваєте Дім Європи, тому що це правда, що сьогодні саме Київ – це серце Європи, саме Київ, а не Брюссель і не Страсбург. The European values are defended by the brave Ukrainians. Alors tout simplement aux Ukrainiens, je dirais ça va là, Ukraine! А українцям я скажу слава Україні! Героям слава!